На службі у Національній гвардії України Максим Табурін з 2020 року. Тоді ж, говорить, вирішив для себе, що хоче продовжувати саме у кінологічній службі. Це моя перша власна собака, і також мій це перший контракт проходження в лавах НГУ служби. Я придбав собаку, і ще не був в кінологічному підрозділі. Ми приїхали в розплідник, і вона до мене одразу підбігла, і вона мені сподобалась, і одразу зрозумів, що це ця собака, з якою я буду проходити на дальшу службу. Навчання допомогло знайти спільну мову, говорить Максим. Дуже було багато розногласів нас з нею. Ми дуже багато не могли знайти спільну мову. Потім я поїхав до навчального центру. Більше часу почав з нею вже більше проводити. Кожен день ми з нею проводили, займалися. І потім ми знайшли з нею спільну мову, подружилися. Вівчарці Емі майже 3 роки. Дресирувальник і господар Максим характеризує її як врівноважену та грайливу собаку, яка добре виконує свої службові задачі – виявлення зброї та набоїв. Є такі місця, де військовослужбовці і патрульні поліцейські не зможуть побачити, де лежить вибухівка чи зброя. А службова собака, вона знаходить, позначає і допомагає військовослужбовцям на цій службі на блокпостах. Були випадки, що перевозили гранати, запали до гранатів перевозили, незаконну зброю перевозили, вибухівку перевозили, боєприпаси, гільзи перевозили. За хвилин 5-7 собака може знайти вибухівку чи зброю. Максима Табуріна відзначили подякою командувача Національної гвардії України за досягнення у службовій діяльності. А його службову вівчарку Ему – медалю за віддану службу. Дуже емоційні, дуже емоції переповнювали. Що я отримав нагороду, та службова собака отримала медаль за віддану службу 3-го ступеня від командувача. Втім, для самої ж Еми нагороди – це інше, говорить Максим. В неї є сапортувальні предмети, її саме улюблені іграшки. Улюблені команди – це не пошук зброї, не команда, а і не спеціалізація. Не команда сидіти. Команда гуляється, саме дуже улюблена собака, команда для будь-якої собаки, мені здається. Загалом у кінологічній групі патрульного батальйону військової частини 3039 нині 5 собак, розповів начальник кінологічної служби Віталій Шинкаренко. Одна із них по пошуку зброї та набоїв, остальні собаки у нас спеціалізуються розшукові та патрульно-розшукові для охорони громадського порядку в місті. Підбираються вони під темперамент кінолога і темперамент собаки, щоб були схожі. І потім вони знаходять між собою спільну мову. Потім ми їх відправляємо в навчальний центр місто Золочів. Ну, там вони вже більше детальніше проходять ці тренування. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.